Сьогодні маємо неділю по просвіченні, неділю по богоявленні. І сьогодні ми чуємо таке Євангеліє, яке хочу вам розказати, на що звернути увагу. Каже Господь: «О землі Зоволона, землі Нафталії, приморський шлях, Україну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темряві, побачив світло. То, що ті, що сиділи у країні в тіні смерті, зійшло на них світло». Знаєте, вроді би такі поетичні якісь особливі слова. Народ, що сидів у темряві, побачив світло, бо Христос є світло для світу. Але хочу вам сказати одну таку дуже інтересну річ. Там, де є світло, там диявол не може зайти. Але не оце світло, а світло Божої присутності. Де диявол ховається? Ховається ззаду людини, там, де є тінь від Божого світла. І коли народ сидів у темряві, не мав Ісуса Христа, не мав світла, там було темно, там диявол газдував. Він, кого міг, спокушував, кого міг принижати, принижував, кого міг обріхувати, обріхував. А як він то робив? З допомогою своїх слуг. Люди, які в темряві ходять, ті, що не прийняли Ісуса Христа, вони як темрява, вони як той об'єкт, який дає тінь. Навіть якщо і хтось є присутній, який наповнений Духом Божим, який є світлий, людина, яка не має в собі Ісуса Христа, вона, знаєте, як той силует, який робить заду себе таку тінь. І іменно в тій тіні, де нема Бога, ховаються демони. Злий дух, він же не може сам щось робити. Він робить через людину. Він управляє тою людиною, знаєте, як в театрі там такі ляльки тягають їх за нитки, і вони руками махають, головою крутять, а хтось там рухає ними. Так злий дух підходить до людини, яка не має Бога, не має віри, і не засвідчує свою любов до Бога. Це дуже легко тою людиною маніпулювати. І диявол ззаду стає у твою тінь, ховаючись від Бога, бо він не може бути в присутності Божій, йому незручно. І він ховається ззаду людини грішної, яка не має в собі світла, і тою людиною ззаді тими руками, язиком, всім управляє, старається маніпулювати. І та людина приходить і починає свого сусіда очорнювати. Починає своїм чоловіком жінка сваритися. Своїх дітей починають принижувати. Принижувати? І дуже сильно. Це в тіні вашої ховається злий, який управляє тими людьми. Що треба робити? Прийти до світла. Але якби я не прийшов до світла, якщо я трафарет, якщо я чорний, то ззаду мене буде тінь. І з неї буде мати де сховатися. Але коли ми приймемо Христа, вийшов Христа, хрестилися, у Христа зодягнулися, і навколо вас буде світло. І з неї буде тікати, бо він не буде мати де сховатися. І куди б ви не приходили, гостину любу хатину,
Ви як світло, бо ви несете в собі Бога живого. Ви приступаєте до сповіді, виконуєте слова, що каже Христос. Покайтеся, бо Царство Боже близько. І через покаяння, через сповідь ми приходимо до Ісуса у святій тайні Євхаристії. Ми приймаємо Його, Його тіло і кров. Він фізично у нас присутній. Ми світимося на всі боки. І наша присутність, коли ми приходимо, куди б ми не прийшли, де вони відступають? Але не думайте, що вони відступили і повтікали. Вони шукають, за кого би сховатися. Де би затаїтися? І крім людей, демони ще люблять ховатися за різні ідоли, які ми понаносили додому. А це оці жаби, оці великі, незрозумілі, ті, що гроші приносять, чи як вони там називаються, оці статуетки Будди, всякі символи, знаки, які абсолютно не наші. І іменно за тими нехристиянськими речами, за тими речами, які несуть у собі не Божу присутність, а диявольський негатив, іменно за тими речами також ховається і може притаїтися злий дух. І ось йорданська вода. Коли священник приходить до хати із свяченою йорданською водою, і він кропить тою водою, і там, де міг вже диявол сховатися, вже немає, де йому немає місця, бо тому що Божа присутність його виганяє звідти. І навіть якщо ті речі, розумієте, є небожі, коли на них попадає свячена вода, вони засвічуються Божою присутністю. І диявол тікає з тої хати. То є йорданська вода, то є та сила, то є світла, то є присутності Бога на землі, як світла. Але Бог хоче не просто засвітити і піти, Він хоче засвітити нас, щоб ми світилися Божою присутністю. Щоб ми очищували цей світ і наповнили його Божою любов'ю, Богородиця, яка знає вашу любов до Бога. Це та, яка знає нашу любов до Бога. Чуєте? Вона має з чим порівнювати, бо вона знає, як вона любить Ісуса. І Богородичка бачить твою любов. От представте собі, ви кажете, я люблю Бога, і тут приходить вчителька, яка приймає екзамени в тебе, та яка знає, як любити Бога, Пречиста Діва Марія, і дивиться на твою любов, а там щось її нема. Тільки назва. Тому плекайте в свою любов так, щоб, стоячи біля Богородиці, ви відчували, що вона дивиться, бачить твою любов, і тобі не встидно. Тобі не встидно, бо ти любиш Бога, так як Богородичка, так як Пречиста Діва Марія. Бо це та, котра знає, якою любов'ю ти любиш Бога. І сьогодні, і на остаток, сьогодні є собор Івана Хрестителя. Це той, який приготовляв людей для зустрічі з Богом. Це той, який казав, покайтеся, бо Царство Боже близько. Це той, який казав, хто навчив вас тікати від гніву Божого. А сам своїм пальцем казав, ось агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Той, хто може нести той тягар світу. Не кожному це дано. Сьогодні ми можемо своїм перстом указати на кого? На наших славних воїнів. Ті, які взяли на себе хрест, і ті, які можуть нести той хрест і несуть його. І ми дивимося на наших воїнів, як на Ісуса Христа, як тих послідовників Ісуса Христа, на яких Іван сказав, ось агнець Божий,
який бере на себе гріхи світу. Ми ж також, за якісь гріхи Бог допускає, от тільки наші страждання, Бог приймає ту нашу жертву, за якісь гріхи, і як само як жертва за наше майбутнє. І хто несе той хрест сьогодні? Не всі люди вибрані, але в першу чергу це наші військові. В другу чергу це ті, які тим військовим допомагають. Це наш хрест. І хто його несе достойно, той уподібнюється до Ісуса Христа. Той йде дорогою Христа, той йде дорогою спасіння. Той несе світло. Бо коли йде війна, завжди воюють дві сторони. Сторона правди, сторона світла. І сторона темряви, сторона зла і брехні. Ставайте на сторону світла. Ставайте, беріть участь у тому спасенні, як Іван Хреститель казав. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ідімо за Христом. Принесімо світло у свій дім, в своє життя. І станьте тими синами світла, за якими диявол не може сховатися, а буде тікати далеко від нас. Христос рождається! Славімо Його!